Дякуємо їм за таку прекрасну об'їзну. Насправді водій фури не дякує та іронізує. Причина – стан перехрестя вулиці Пряшівської об'їзної та Крилова, що є міською вулицею. Водії з нетерпінням очікують, що ремонт об'їзної невдовзі продовжать. За переїздом краще. Ну та що, тут не вулиця, це не вулиця. Часто на сервіс треба заїжджати. І ходовая летить, тут проволока, все. То сняли это асфальт, а там ями такі були, що то взагалі не можна було проїхати. Чекаємо, поки хлопців вернуть обратно. Це пан Роман з міста Лева. Вже биту годину сидить на сервісі автотранспорту. Їхав з дружиною та собакою на відпочинок на термальні води та не доїхав. Складно було їхати, тому що мені складно переключити передачу, то я навіть машини об'їжджав по обочині, порушував. Ну, проблема була, там страшна дорога. Але бетонні дороги, вони такі часто бувають. Втім, пан Роман нарікає, така проблема не тільки в Мукачеві чи то на Закарпатті, вона всюди. Знаєте, віра вмирає остання. Ремонтні роботи на Пряшівській об'їзні розпочали в лютому. Зняли перший шар асфальту. Але оскільки тоді Кабмін виділив першочерговий транш 300 тисяч гривень, роботи довелось тимчасово призупинити. Наразі вийшла постанова Кабінету міністрів, згідно якої виділений черговий транш з державного бюджету на ремонт об'їзної в Мукачеві. Прокоментував ситуацію і начальник облавтодору Закарпаття. Він вже розпочав, лише призупинилося, там вже тендерні процедури проведені ще у лютому місяці. Визначений переможець «Технобуд-центр». Тож, згідно постанови Кабінету міністрів, виділено 22 мільйони 400 тисяч на ремонт об'їзної магістралі. Підрядником виступить «Технобуд-центр». Якісним асфальтом ремонтні роботи забезпечить новий асфальтний завод, який нещодавно запрацював у Мукачеві. Це Мукачевський завод, там новий той завод, що побудували на об'їзну «Технобуд-центр», то власник того заводу. Він виграв тендер, тому що саме дешевші пропозиції роботи. Тож уже незабаром Пряшівська об'їзна матиме європейський вигляд, принаймні на це варто сподіватися.